Від ранку на міському пляжі людно серед квітів, розсади, декоративних рослин та саджанців дерев. Хмельничанин Андрій показує, купив картоплю в розсаді. Це цікаво дуже картопля, чим? Що лікувальна. Його можна тоді вживати, особливо в кого цукровий діабет, печінка, дуже корисно. При вході на ярмарок городину та квіти сьогодні продають працівники та учні Хмельницького вищого професійного училища номер 11. Заступниця директора Лілія Ольхова розповідає, родзинкою їхніх товарів є мікрозелень, яку вирощують тепличним способом – без землі на кубиках з мінеральної вати. Воно змочується, засіюється, от як так, як салати ми висіємо, і воно проростає. За її словами, зелень, до прикладу, пшениця або горох, в теплиці проростає за короткий час і її можна вживати сирою, як салат чи петрушку. Далі в рядах на ярмарку – декоративні рослини. Продавець Сергій сьогодні пропонує хмельничанам самшит. Цією рослиною можна прикрашати подвір'я, каже чоловік. Вона вішно-зелена, хоч зима, хоч літо. Ну, от такому, наприклад, 7 років великим, цим поменше. Формується вона з такої от гілочки маленької. На другий рік вона залишається така сама, тільки пускає куріння. Ще один продавець Артем розповідає, має власний магазин квітів. Сьогодні виставив на продаж квіти у вазонах – петунії, сульфінії, пеларгонії. Це однорічні квіти, які собі зазвичай беру, чіпляю вдома для декору. Так привертає увагу і піднімає настрій. Функція, вона на кущик маленький зараз, він потім виростає такий великий, дуже гарний в них цвіт. Продавець говорить, зараз за 2,5 місяці війни попит на вазони набирає обертів. Люди посадкою квітів хочуть підняти собі настрій та відволіктися від проблем. За словами начальниці міського управління торгівлі Руслани Сідлецької, ярмарок садівництва і городництва планують проводити щороку. В цьому році також будуть тематичні ярмарки восени. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.